будь-яка захцянка за ваші гроші. Рік народження, щасливий номер та улюблені цифри. Тепер вибрати, приміром, ось такий номерний знак можна цілком офіційно. Від 4 до 30 тисяч гривень. Послугу із підбору номерних знаків суттєво розширили і спростили. Відтепер так звані дзеркальні, парні, з трьома цифрами підряд та серії, що починаються із двох нулів, прибрали з умовно вільного доступу. Люди різні мають смаки, різні бажання, тобто були номерні знаки присвоєні як і за 30 тисяч, так і за 4, і за 8, і за 10. Три нулі і 4 однакових цифри, і до того були платні. Математика тепер така. 4 тисячі гривень у касу доведеться сплатити за держномер з трьома однаковими цифрами не підряд. Такий самий прайс і на комбінації, де повторюються перша і третя цифра, друга і четверта, або ж перша, четверта, друга, третя. Вже 8 тисяч гривень просять за комбінації із трьох нулів. 10 тисяч гривень – це три однакові цифри поспіль, дві послідовні пари однакових знаків, або ж комбінації від одного до чотирьох. А от чотири сімки, або ж три нулі один, подорожчали до 30 тисяч. У Львівському сервісному центрі за такими номерами черги поки немає. Ті ж, хто віддав гроші за умріяну комбінацію, свій вибір – не коментують. А от цей молодий чоловік, який ставить на облік щойно розмитнене авто, не планує платити такі гроші за якісь особливі українські бляхи. Я думаю, що номер взагалі ніякої ролі не грає. Це просто, як на мене, то ще така ідея в людей, там, що ще пішло з 90-х. Що як були номера, та раніше, там, можливо, міліція не зупиняла. Можливо, хтось вірить там свою дату народження, чи, а можливо, хтось, щоб не забути свій номер, то свій номер, номерний знак. А так, в принципі, без різниці. З 1 серпня перевірити вартість та наявність бажаної комбінації можна також і в онлайн-калькуляторі на сайті сервісного центру. Решта номерних знаків, які зараз перевели в класифікацію платних, вони були в вільному доступі. І, власне, це створювало ось таку корупційну ланку додаткову, яку ми зараз нівелювали абсолютно. Також цього року офіційно замовити номер можна і за індивідуальним шаблоном. Оплатити виготовлення можна, не виходячи з дому, через електронний кабінет водія. Отримати ж поштою. Віталій Кубліков, Юрій Котоус, Західнет новини.